Доброго дня, радий бачити. І я вас рада бачити. Ну, насправді, я хотіла поцікавитися все ж таки, як ви оцінюєте, що це зараз відбувається на Харківському напрямку і, власне, під Вовчанськом, так? Яка інформація у вас є і що ви можете озвучити, як би ви оцінили цю ситуацію? Ну, я не буду зараз повторюватися про два населених пункти за 3 хвилини. Я вибачаю, те, що я скажу, не дуже буде важливо, не дуже цікаво, тому що наша бригада зараз 41-ша тримає ЧСБР, ми тут і про Харківщину дізнаємось майже так же, як і ви, з новин. Угу. А ось отак. Те, що ми бачимо, кількість військ противника, там немає такого угруповання, щоб становити якусь помітну загрозу, наприклад, Харкову. Це нереально, про це навіть немає сенсу казати. Але рейди у прикордонних регіонах можливі, можливо, загострення. Моє особисте враження, знов-таки, я не ГУР і не Генштаб, тому можу помилятися. Моє особисте враження, що вони намагаються там створити таку зону напруження, щоб ми туди перекидали якісь резерви, концентрувалися там, і саме тоді вони полізуть тут, на Донбасі. Бо ми бачимо дуже важку ситуацію на Покровському напрямку. І на ЧСБР, насправді, як кажуть, зайшла 41-ша бригада та ситуацію стабілізувала. Наступ їм не вдався, і до 9-го вони ЧСБР не взяли, і зараз вони теж туди залізти не можуть. Ми контролюємо місто та підходи. Можливо, вони хочуть туди перетягнути якісь резерви наші, щоб тиснути далі тут. Бо стратегічно, мені здається, їм дуже важливий саме цей Донецький напрямок зараз. Я можу помилятися. Ну, така ж думка лунає в інших експертів, і, власне, спасибі величезне, що ви саме це, що ви озвучили свою версію. Кириле, хотіла поцікавитися все ж таки, яка ситуація під Часовим Яром? Якщо от харківська активізація, то що у вас, яка ситуація, наскільки ворог тут активний, неактивний, що відбувається в даний момент? Насправді, ворог тут досить активний, і останніми днями це, можна казати, офіційно, можна казати, цілком не про нашу ділянку, а навіть те, що відбувається скрізь. Назар Волошин, пресофіцер напрямку всього, каже, що кількість атак останніми днями збільшилась, майже вдвічі ми бачимо. Кидають каби, прилітають багато касетних боєприпасів, тобто гради та інше. Працює ствольна арта, вони намагаються вийти. Ну, на часіку ми їх зупинили жорстко, і вони вже намагаються штурмувати, але мені здається, що вони зрозуміли, що в лоб вони його не беруть. Цей мікрорайон, який за каналом ближче до Бахмута, його називають, або, так і називають канал, або нове місто. Хоча при розмірах часів Яру казати про нове та старе місто трохи смішно. Я кажу, хлопці з Троєщини, коли почули, що тут декілька районів, дуже сміялися, кажуть, це наш двор. Це мій. 10 тисяч населення було у мирний час. Кажуть про 11, про 12, але це дещо перебільшення. Ось, тут вони залізти не можуть, бо їм ще й трохи важко, бо часик на висоті стоїть. Тому ми його і тримаємо, бо це стратегічна висота, і з неї вже можна просуватися на Костянтинівку, Дружковку. Там далі ж взагалі поруч як одна агломерація Краматорськ та Слов'янськ. Тому часик ми тримаємо, і вони намагалися взяти його у Ліщата десь тиждень тому, наступаючи праворуч і ліворуч. Теж їх зупинили, там хлопці з 92-ї, з 3-ї штурмової, є з Азову. Там такі бійці, через яких не пройдеш. Ось, дуже добре тримали. Але вони зочеретно розвивають успіхи і намагаються просуватись там. Якщо теоретично дивитись просто на карту, знов-таки, я не розвідка, щоб давати оцінки, якщо вони будуть перти зочеретно з того флангу і будуть виходити на південь Констахи, на Константинівку, то вони будуть робити таке величезне оточення, і це буде загроза нашому регіону, той же, як самі константинівці, вже без взяття Часового Яру. Це досить ризикована ситуація, але про неї всі знають, всі це розуміють, всі бачать карту. І я не буду там давати деталі, але є позиції, є кому їх тримати, і є позиції, якщо доведеться трохи відійти хлопцям назад, є їм куди відійти, і ми тут поруч, ми теж своє втримуємо. Тому на Донбасі, що у них, мені здається, ключовий регіон для них зараз, ми тримаємось. Звісно, чекаємо на західну зброю, не вистачає снарядів і мін, було б більше, ми б їх взагалі не підпускали б до своїх позицій, а так доведеться вступати в стрілецькі бої. Хлопці навіть поранення кульові отримують, це в нас не часто, частіше осколкові. І чекаємо, звісно, і поповнення не завадило б, тому що бригади є, які досить втомлені, які тримають оборону досить давно.
Кириле, хотіла поцікавитися. Ви сказали, що обстріли зросли вдвічі. Я собі не уявляю, насправді, який ресурс москалі могли підтягнути. Так? У мене запитання, чи ви відстежуєте, чи ви знаєте, що підтягує ворог в той чи інший момент? Тому що ну, є одна історія, це просто фізична присутність їхніх військ, так? А є технічна. І от питання техніки, яку вони підтягують. Кажуть, що знімають там, знаєте, танки ще совкового зразка, такого, знаєте, допотопного. Але я так розумію, що зброя все одно вона ж стріляє, яка б вона не була. Тобто, як багато техніки підтягнув ворог, якої саме техніки, і що вони тягнуть насправді? Так, ви цілком слушні речі кажете, бо забагато було жартів та сміху з того, що вони використовують старі танки, ось Т-50 приїхали. Але мати Т-50 та не мати Т-50 – це велика різниця, танк є танк. Так. Зараз, справді, танки вже не така потужна сила, як виявилось, бо наші дрончики за два дрони цей танк спалюють взагалі. Наші дрончики взагалі працюють дуже щільно, і техніку, і особовий склад, коли підвозять, і їх склади, їх окопи вже випалюють, їх бліндажі. І так ми їх, дайте трохи сил, трохи допомоги, ми їх відсунемо і від часика. Скільки вони перекидають, ми не бачимо, тому що вони близько до передової не перекидають, не можуть тут тримати, бо ми це знищимо відразу. Тому вони перекидають саме перед проривом, перед спробами наступу. Насправді вони теж дуже-дуже бояться наших дронів і тому пересуваються невеличкими групами, тобто 5 осіб, 10 осіб, вже більше 10 я не бачив майже. Або по одному пересуваються ближче до наших позицій, там вже формують групи та намагаються прорватися вперед. Зараз ви бачите, сонце, небо ясне було і вночі, і вчора, і сьогодні. Тобто для дронів, для очей це такий простір, що робити щось непомітно ані ми, ані вони не можуть. Ну, жодного руху, який ніхто не бачить, ну це неможливо, тільки у Зеленці. Яка кількість дронів застосовується ворогом? Тому що ми то застосовуємо, але ворог чудово вчиться насправді, тобто це теж не відбереш у них. І вони так само масово застосовують дрони. От як багато дронів зараз у вашому районі, де ви перебуваєте? І що це за дрони? Дуже багато. Я не можу порахувати. Дуже багато. Вони чергують постійно на Бахмуті, на тому ж вони базуються на кришах, на висотках, які залишились, на остовах домів, щоб економити батареї. І коли нас бачать, тоді зриваються, і щоб завдати удару по машині, по групі осіб, яка пересувається. Наглядові дрони, такі як там Орлан, Мавіки, вони постійно десь висять над часиком, постійно спостерігають. Ну, працює наша РЕП, працює їх РЕП. Вони намагаються посадити наші дрони, ми намагаємося збивати їхні. Тобто це така боротьба йде дронів і антидронового захисту, по першу чергу РЕП, що це постійно. Тому і треба завжди більше дронів, бо це розходний матеріал. Треба більше РЕПу нам, бо захист теж важливо. Кирило, зараз... Так. І стільки танків, скільки дрони. Угу. Кириле, знаєте, я пригадую історію там чеченських воїн у Росії. Я пригадую, як розповідали, що рашисти за чеченцями, знаєте, полювали буквально з гвинтокрилів за однією людиною. І ми розуміємо, що ну, вони ж не змінюються, так, москалі. І чи може так, що вони використовують зараз дрони навіть окремо за окремими військовослужбовцями? Наскільки складно в цій ситуації, от, наприклад, нашим військовим, так, коли їхні дрони полюють, вони полюють за нашими військовими, не полюють? От яка ситуація, от, якщо в цьому контексті говорити? Звісно, полюють. Звісно, що вони, як і ми, не намагаються, ніхто не буде витрачати півішку дрон на одного бійця. Ага. Зброс, так, зброс бомбочки може бути, і ми робимо таке вони, і теж ми їх особовий склад не дуже та даємо відійти, коли вони побіжали, наздоганяють їх наші дрони, скидують, двохсотять. Тому, так, дронів насправді дуже багато, і у ворога, і у нас. Ага. Тому, ну, перша мішень для дронів – це склад, це машина, навіть легкова, ну, ми пересуваємося загалом на корчах, на джипах, на військових. Це, ну, така найцікавіша для них мішень. Uh-huh. Заїхали в часик, бросили авто там, де його не зможуть достати під якоюсь кришею, самі у підвал, обстріл, потім працюємо далі. Виглядає так. В цій ситуації, очевидно, ну, хотілося б ще торкнутися такого питання, евакуація поранених, бо ми ж розуміємо, що це теж така, якби, логістика, яка повинна працювати постійно і бездоганно, з огляду на ту кількість обстрілів, яку зараз застосовує ворог, і ви сказали, що зросло вдвічі. Чи все окей в цьому напрямку з доправлянням поранених, щоб надати необхідну медичну допомогу? Даруйте, що я... Звісно,
евакуація поранених – це пріоритетне завдання, за це беруться усі. Тобто немає таких медичних екіпажей, суто, які займаються цим. І розвідка, і логістика всі поранених, пораненого евакуює кожен. Ну, бо це надважливе завдання, бо ну, сьогодні його поранили, завтра тебе, і в тебе немає більш пріоритетних завдань. Але логістика не вичерпується, да, в евакуації поранених, бо ти туди постійно на часик везеш міни, везеш бомби, везеш дрони, везеш БК хлопцям, воду, їжу. Звідти забираєш поранених, або ти міняєш хлопців теж. Завозиш туди хлопців, які відпочили, і забираєш на відпочинок оттуда. Так, дороги на часик, вони прострілюються, туди прилітає по них як по часику. Ворог намагається перерізати їх, тому що війна – це логістика, так і є. Але їздимо. Ой, ну що ж, бережіть себе, Кириле, і хай бережуть себе ваші колеги, так? І я нагадаю, що це був військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов.